вінчав Філіпа і Єлизавету, котра к тому мала же стати главою англіканської церкви. Вінчали його, принца Філіпа, англікани у Кентерберійській церкві, Англіканському соборі Великому, де глава церкви англіканської сама королева Великобританії. Якщо у православних глава церкви Христос і тіло церкви – тіло Христово, то, видите, у них там є така віра, котрих земна жінка – глава церкви. Многі рахували, що це предательство, що він лишився православної віри. Но якщо в його сім'ї не було принципового доброго відношення, то для людей мало церковних, як і нині. Є люди, котрі рахують, що мож хоч куди піти, то є дно. Я так собі порозумів, що Філіп, принц, кілько не прожив майже 100 років, но в цьому світі іменно потеря православ'я пізніше зіграла з ним довольно неприємну історію, і його діяльність була дійсно антиправославна, антицерковна.